На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю любити я буду і ніколи я її не забуду. На світі є одна країна, яку люблю, це Україна. Її люблю любити я буду і ніколи я її не забуду. Наша Україна – це щедрий серпневий віночок, в якому розкошує калина в обрамленні яскравих квітів. Український народний одяг барвистий, у вишиванках закодовано життя. З любов'ю вдягають його дівчата-моделі однієї з провідних агенцій України New Models. Всі ми хочемо бути індивідуальними та особливими, і мода допомагає нам у цьому, бо несе у собі відбиток часу, настрій суспільних змін. Кажу з гордістю, що я з квітучої, величної країни. Я люблю мою країну, Україну, за гостинність і красу твоїх земель. Я люблю мою країну, Україну, за тепло і за модельна агенція New Models визнана найкращою на Західній Україні. Нам вже 17 років, багато наших дівчат працює за кордоном, а саме в Парижі, Нью-Йорку, в Мілані, чим саме й прославляють наше місто. Запрошуємо цікавих молодих людей до співпраці з нашим агентством. Всім бажаю успіху, позитиву і творчого натхнення. Тому я так люблю своє життя. Модельній агенції New Models я вже займаюся на протязі 6 років. Приймаю участь в різних показах, різних конкурсах, але в цьому році для мене найважливішим конкурсом став конкурс «Королева України». Я була конкурсанткою цього конкурсу, це була моя мрія. І модельна агенція New Models допомогла мені здійснити цю мрію. Хочу поздравить всех с праздником, с Днем Независимости, пожелать всем здоровья, счастья, радости, любви, мира и красоты. Конечно, красоты, потому что красота – это всегда, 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 всегда хорошо. И если есть у людей хорошие, прекрасные отношения, красивые, тогда и жизнь удалась. И еще всем, как Надежда, желаю надежды на лучшее будущее.